Чотири колеса возять тіло, а два – душу. Такої думки дотримуються наїздники байків та велосипедів. Останні відзначилися своїм ентузіазмом поблизу Києва. Влаштували нерегламентовані змагання, а на велосипеді намагалися наздогнати високу ідею. Яку саме – далі у сюжеті. Любительські велоперегони в Європі конкурують за популярністю навіть з футболом, запевняють київські велосипедисти. І взагалі, якщо вести мову про європейський спорт, він має зовсім інше осмислення. Люди поринають у нього як у об'єкт релаксації, тобто свій заслужений вихідний проводять не на дивані, а випробовуючи себе різними фізичними навантаженнями. Ці люди цим живуть. Велосипедом, там, всім просто живуть цим, інтересно цим живуть. Наше тяжіння до Європи підсвідомо чи цілком осмислено поступово дає свої результати. Помітний крок у цьому розумінні зробили столичні велолюбителі. Виїжджаючи лише на своєму ентузіазмі та за власний кошт, близько 50 велосипедистів організували спільними силами любительські велоперегони «Обухівська петля». Ідея цікава і результативна, але не проста у розробці, зізнаються організатори. Складно абсолютно все, тому що допомоги мало, на ентузіазмі любителей проводимо соревнования. Вот. Кого собрали, того собрали. Стартували по одному з проміжком у 2 хвилини, аби дотриматися безпеки на трасі. Наші дороги непредсказуемі. І проколи, і самое страшное это наші автомобілісти, які просто не сприймають велосипедистів як людей. І справді, випадки агресії водіїв на проїжджій ділянці, на жаль, є типовими. Але цього разу все обійшлося без ексцесів. Всі фінішували вдало і кожен зі своїм результатом. Розділка – це колосально трудний вид дисципліни. Вот. Поэтому лучше бы не жить. Когда стартуешь, думаешь нормально. А когда в середине дистанции рубит по ногам, то думаешь, зачем я поехал. А когда уже увидел финиш, то обрадовался. И жизнь обрела смысл. Сергій Брощак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».